Це мистецька резиденція імені Назарія Войтовича в селі Травневе. Її створили в пам'ять про наймолодшого героя Небесної Сотні з Тернопільщини. Ініціював проєкт батько Назарія Юрій Войтович. Розповідає, Назар хотів стати художником, тому саме так вирішив вшанувати сина. Назар вчився на факультеті дизайну в кооперативному технікумі в Тернополі і мав йти в Львівську академію мистецтв. І хотів бути художником і дизайнером. І так продовження справи, мистецька резиденція відкрилася для молодих художників, для розвитку молодих художників, ну, не тільки художників, для творчих людей. Тут митці виставляють свої роботи, проводять майстер-класи для дітей, розповідає Юрій. Це малювання, гончарство, гравюра. Видите, тут таку писанку вирізається. Просто принцип. Він показує, як зробити таку гравюру. Намащується фарбою і тоді під папір і перекатали і все. Тут облаштували бібліотеку. Ці книги, каже, передавали зі всієї України. Фінансує резиденцію Український фонд культури. Взимку резиденція не працює. Поки що немає опалення, каже Юрій Войтович. Відкриває її щороку 2 червня у день народження Назарія. Юрій Войтович розповідає, суди в справах про вбивства на Майдані почалися аж через рік після смерті Назара. Справи розглядали впродовж 5 років. У те, що вбивця сина буде покараний, каже, не вірить. Діло в тому, що зараз повідпускали і зараз 2 беркутівці вернулися для продовження своєї справи. Оправдовувати беркут, що вони там досить чесні, правильні і все робили по закону. Я ще говорив 6 років назад, теж питалися, я казав 10%, що їх покарають. Ну, може покарають, навіть, як би сказати, не покарають, а за 10-15 років, десь вже можна 5 чи 10 років може, або ще 15 років, що суд буде закінчений. Ми ходили, ні один суддя не хотів братися за справи. То потім вже один чук, що взявся за це, а всі судді робили відводи. Це школа Травневого, де вчився Назарій. Навчальний заклад перейменували на його честь. Також у 2015-му в школі відкрили музей пам'яті героя. Тут його картини, фотографії, а також атрибути з Київського Майдану. Створювали музей батько Назарія, друзі, родичі, працівники школи. З самих перших хвилин, як тільки сталася ця трагедія, ми вже були настроєні на те, що наша школа буде носити його ім'я. Адже це геройський поступок, це геройський вчинок і надзвичайно потужний такий духовний знак. А це кімната Назарія Войтовича. Батько каже, лишив все, як було. Тут його картини. Були роботи на виставці мистецтва тої. Так воно все запахло. А це вірші Назара. Їх виставляли в мистецькому арсеналі в Києві. Зима, сніг навколо падав, а я йшов, все бачив і не знав, що все мене усе розтане, і прийде весна, і зацвітуть сади, луга, міста. А так то хочеться прожити своє життя поцікавіше. Ну так, щось воно близько до тої зими, що воно було. Такі вірші, каже, Назар писав у 5-6 класі. Юрій Войтович показує дитячі фото сина. Мама, то я, а то Назарко. Дуже такий допитливий, бо він же такий, як трохи більше. Але він то все. Як його то все інтересувало? До Києва на Майдан хлопець поїхав 19 лютого, а наступного дня його вбили. Це останнє фото Назара Войтовича. Як він так був, так і поїхав. То він. Так і він в тій шапці, то все так і там загинув. Потім я його так і впізнав тільки по тому шаліку, бо тому що там попала куля, але якраз так в лице, то неможливо було впізнати. Ці нагороди посмертні. Звання Героя України Назару Войтовичу присвоїли 21 листопада 2014 року. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.